У нас, ну, и так выживается, да? Уже реклама пришла. Шановні пані та панове, святий Миколай на нашій сцені сьогодні! Привітайте, привітайте, гучніше оплесками! Ну, я насправді можу сказати, що людина, яка зараз вийде на цю сцену, це ще один святий Миколайчик, який... Огні в майолинки країни! Шановні пані та панове, у нас лічені секунди залишаються до того моменту, коли ми засвітимо головну новорічну ялинку країни. Ми просто зараз тут, у середмісті Києва, започатковуємо нову традицію. Ми не будемо натискати кнопку, ми будемо п'яти цього чудового ласкунчика і завдяки своєму теплу, цим емоціям, головна новорічна ялинка країни засяє різнокольоровими вогниками. Я маю надію, що всі присутні готові. Шановні пані та панове, гучніші, готові чи ні? Далі Володимирович, готові? Так, дійсно, готові, а яким чином ми будемо? Ну, тоді починаємо зворотній відлік, Віталій Володимирович. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Один! І починаємо! Можна я теж доєднаюся? Віталій Володимирович! Шановні пані та панове, головна новорічна ялинка на Софійській площі засяяла! У середмісті Києва ми засвітили головну новорічну ялинку країни! І офіційно тут, у середмісті Києва, на Софійській площі, ми починаємо